Наразі ми вже завершили всі підготовчі, саме документальні моменти. З наступної неділі ми подаємо довідку в ДАБІ про початок будівництва. Перш за все, варто зазначити, що інклюзивний передбачає доступність кожної дитини. Тобто, це те, що на цьому майданчику, чи дитина на візку, чи дитина звичайна, дитина без різних нозологій, вона зможе знайти собі місце, де вона зможе гратися, тобто карусель, якісь адаптовані, зможе знайти спілкування, друзів собі. Це місце, як би сказати, для розвитку. Будуть гойдалки, каруселі, гойдалки, які пристосовані для дітей на візках. Тобто, будуть гойдалка гніздо, тунель канатний. Буде будуватися за кошти волонтерів, звичайних людей, до яких долучилися більше тисячі людей з різних куточків України, в тому числі долучились небайдужі хмельничани, які в нас, в принципі, ну, вистачає таких людей, які готові відкриватися і допомагати іншим. На даному етапі ми назбирали 900 тисяч гривень, це безпосередньо коштами, і близько 100 тисяч – це різні знижки. Тобто люди віддавали свій час, свою працю, якісь інші ресурси, які необхідні для майданчика.